Злагоджено та оперативно. Так на передові зволікатимуть працівникам ніколи. Поранених потрібно швидко забрати, стабілізувати і доправити у лікарню. І для цього перші добровольчі мобільні шпиталі обладнані всім необхідним. Є перев'язані, є турнікети, щоб зупинити кров, є перев'язочний матеріал, є різні голки для пневмоторакса, є капельниці, є вінфлони, перев'язаний матеріал, є для відкапування кровозаміняючися. Такі перші добровольчі мобільні шпиталі працюють у 40 локаціях по всій лінії фронту. Першу медичну допомогу та транспортування до лікарень здійснюють медпрацівники із різних куточків України, які за власним бажанням пішли на фронт робити звичну для себе роботу. Такі ДПМ США на сході України з'явилися неспроста. Коли в 2014 році з'ясували, що в Іловайську загинув кожен третій поранений, а це в 10 разів більше натівського стандарту, ми там ядро тих медиків, пара медиків, які працювали на Майдані, робили підпільні громадські шпиталі, зібралися знову і стали думати, чого, в чому причина такої неадекватної втрати. Прийшли до висновку, що там ні в Целексі, ні в Братці Беньків, а в тому, що бракує кваліфікованих медичних рук, якомога ближче до передової. Перший добровольчий мобільний шпиталь з'явився у грудні 2014 року. До сьогодні більше 20 тисяч військових та цивільного населення отримали необхідну домедичну допомогу. Нині ж ПДМ США відчувають брак спеціалістів, тому вирішили, у так би мовити, тур Україною, аби завербувати у свої ряди новобранців. Пропонують неоцінений професійний досвід, а також збереження робочого місця на період перебування на передовій. У нас є статистика, що по Волині у нас 10 лікарів-добровольців, по Львівщині 23, по Хмельниччині 18, а тут тільки 5. І знаючи, що тут не бракує патріотичного населення, просто приїхали розповісти і донести інформацію. Думаю, що після цього кількість рівненчан в складі ПДМ США збільшиться вже наступного місяця. Той досвід, який отримують лікарі на передовій у складі ПДМ США, стане в нагоді і у цивільному житті, переконаний військовий Ігор Буйвол. Адже в нашій країні, попри всі заперечення, таки триває неоголошена війна. Загроза терористичного акту дуже вірогідна по всій Україні. Ви бачите, що на протязі півроку дві автівки в місті Києві просто взірвали і все, і люди пострадали. Бо, на жаль, в нас не всі вміють оказувати першу доврачебну медичну допомогу чи в стресовому стані оказувати медичну допомогу вже кваліфіковану. Отож, стати лікарем-добровольцем можна, заповнивши анкету на сайті першого добровольчого мобільного шпиталю. Вікторія Бондар, випуск новин.